Українське питання штатам вдалося уникнути шатдауну всього за 45 хвилин до того, як робота уряду мала припинитися. Проте ціною ухвалення навіть тимчасового бюджету стало те, що з документу прибрали рядки про допомогу Україні. Її мають розглянути тепер окремо. Коли і чи означатиме це, що Україна на певний час залишиться без американського фінансування? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко зараз наживо з американського конгресу і з ним все і обговоримо. Діма, вітаю і пропоную про саме голосування розказати трішки пізніше, а почати із того, які кошти залишаються для Києва на момент, поки в Штатах діятиме тимчасовий бюджет. Ір, ти знаєш, питання насправді всіх зараз цікавить, і питання не таке просте, як здається. Бо американські бюджетні домовленості, бюджетні правила дуже заплутані. Я вже звернувся із офіційними запитами і до Білого Дому, і до Пентагону, і мені сказали, що треба почекати понеділка, поки всі з вихідних вийдуть на роботу і зможуть дати відповідь більш-менш ґрунтовну і уточнити цифри. Те, що ми знаємо станом на цей момент, є інформація від українського посла у Вашингтоні Оксани Маркарової. І вона якраз стверджує, що оскільки американський уряд працюватиме, ніщо не загрожує поставкам зброї і обладнання тим, які були ухвалені і погоджені раніше. Ну і ось за даними пані посла, станом на зараз для України для використання доступні 1,6 мільярда доларів на зброю в рамках так званого PDA, це Presidential Drawdown Authority, це гроші, які виділяв і, сподіваюсь, виділятиме далі президент Байден своїми розпорядженнями. Всі мілітарні пакети, які були для України, якраз були в рамках цієї програми. Плюс, як стверджує пані посол, є 1,230 мільярда прямої бюджетної допомоги. Це вересневий транш від Світового банку, і це якраз гроші, які потрібні для підтримки української економіки, для утримання курсу гривні, для виплат зарплати, стипендій. Ну і стверджує пані посол, що є ще гроші на енергетичні програми. Тобто всього на 45 днів, поки діятиме цей тимчасовий бюджет, в принципі, цього має вистачити. Ну, а далі конгресмени вже мають визначатися із більш сталим фінансуванням і для країни в цілому, ну і, зокрема, для України. Діма, а скільки часу може зайняти підготовка цього українського законопроекту і хто це робитиме? Станом на зараз ми точно знаємо, що це робитимуть тут, в Сенаті, тому що тут була дуже цікава історія, хочу і з тобою, і з нашими глядачами нею поділитися. Коли з нижньої палати несподівано ухвалили цей законопроект мінус гроші для України, документ перейшов в верхню палату, залишалися буквально лічені години, щоб його проголосувати і відправити президенту. Саме так, 23:15, тобто за 45 хвилин до закінчення доби, до того, як міг настати шатдаун, президент його підписав, врятувавши країну від зупинки. Але був лише один сенатор, я навіть вам скажу, як його звати, я зв'язався з його офісом, навіть сподіваюся, що ми зможемо з ним поговорити, ну, на сьогодні, можливо, на тижні. Демократ від Колорадо Майкл Беннет, і він погоджувався віддати за цей документ голос. Лише, якщо керівництво демократів тут в Сенаті пообіцяє дуже чітко, візьме на себе зобов'язання підготувати оперативно, і як він просив протягом найближчих днів, спеціальний окремий законопроект щодо підтримки України. З ним були довгі перемовини, він нарешті віддав свій голос. Таким чином, скоріш за все, він отримав певні обіцянки, певні запевнення. Щодо строків, коли цей документ може з'явитися, це більш широке питання. Я пропоную зараз послухати, тут в Твіттері дуже прийнято, що конгресмени не виходять до преси, а в Твіттері пишуть найголовніше, найголовніші меседжі, найголовніші думки. Ось їхні заяви. Добре, якщо у нас буде можливість, я би попросив їх показати, коли вони у нас будуть. І зібрав, в принципі, всі заяви, те, що можу сказати поки своїми словами. Хтось каже про найближчий тиждень, хтось каже про найближчі тижні, але, в принципі, всі сходяться на тому, що за ті 45 днів, які існують, поки діятиме тимчасовий документ, якраз мають визначитися із українським окремим законопроектом, в якому передбачатимуть допомогу.
допомогу Україні. Ну і знаєте, голосування, те, що важливо розуміти, голосування, яке дозволило не допустити шатдауну, воно якраз показало, що з принципових питань і демократи, які завжди були за Україну, і така, знаєте, здорова частина республіканців, готові взаємодіяти, готові голосувати разом. І таким чином, ну дійсно, є великі шанси, великі сподівання, що український законопроект буде ухвалений. Кілька важливих офіційних заяв. По-перше, президент Байден каже, ми за жодних обставин не можемо допустити, щоб американська підтримка Україні перервалася. Сподіваюся, що спікер забезпечить підтримку необхідну для України в цей критичний момент. Тобто, бачите, Білий Дім перекладає відповідальність, ну і, в принципі, цілком природньо на спікера Маккарті. Міністр фінансів США заявляє, Америка повинна і буде відстоювати свободу, підтримуючи Україну стільки, скільки потрібно перед обличчям війни Путіна. Адміністрація і я особисто будемо боротися за цю підтримку надалі. Тобто, бачите, є ще багато таких заяв, робили їх за власною ініціативою американські урядовці, щоб підкреслити, що вони боротимуться, наполягатимуть, лобіюватимуть, вмовлятимуть, щоб цей український законопроект хоча б протягом 45 днів був проголосований. Давайте ще раз послухаємо, що кажуть конгресмени щодо строків, і почуємо з цього настрою конгресменів. Будь ласка. Тепер Конгрес повинен засучити рукави і завершити процес державного фінансування до 17 листопада. Заступник голови фракції демократів у Сенаті Річард Дурбін. Наш наступний крок – домовитися про довгостроковий бюджет і забезпечити фінансування української боротьби за свободу. І ми маємо зобов'язання від республіканців рухатися із цим вперед. Сенатор Емі Клобушар. Я казав із самого початку, це перехідне тимчасове рішення. Ми не припинимо боротьбу за надання більшої економічної та безпекової допомоги Україні. Більшість в обох партіях підтримує допомогу Україні і робити більше є життєво важливим для безпеки Америки та демократії в усьому світі. Лідер більшості в Сенаті Чак Шумер. Я рада, що є домовленість, що Сенат продовжить працювати над наданням додаткової допомоги Україні до кінця року. Сенатор Темі Даквор. Ну, якщо говорити про настрої в самому Конгресі, то я зв'язувався з офісом конгресвумен Марсі Каптур, дуже проукраїнська конгресвумен, одна з лідерів українського кокусу, з групи підтримки України конгресової. Ну, і ось за даними її офісу, а вони проаналізували голосування, всі голосування абсолютно за останній місяць. Отже, її офіс стверджує, що 82% законодавців підтримують Україну і підтримують надання їй допомоги. Ну, і тому розгляд резолюції щодо фінансування України, ну, зрозуміло, що він буде драматичним, що він буде емоційним, що певна частина конгресменів, які орієнтуються на Трампа, спробує і його зірвати. Але шанси на ухвалення допомоги, на продовження допомоги, вони дуже хороші. Іра, колеги. Дякую, Діма, за такі прогнози позитивні для нашої країни і, як завжди, за твою таку ретельну інформацію. Це був наш спеціальний кореспондент з Вашингтона Дмитро Анопченко.